І не поодинокі курйози стосуються і зникаючих домівок. Так, 89-річний мешканець Дніпра не може проголосувати, бо номер його квартири несподівано зник із реєстру. Причому будинок і решта квартир у ньому в реєстрі значаться. Більше того, родичі пенсіонера заздалегідь перевірили його наявність у списках та й запрошення на вибори чоловік отримав. Про те, що не зможе проголосувати, пан Петро дізнався уже на дільниці. У мене немає списку, хоча я паспорт показував, фамілія є, жительство є, прописка є, у них є ця вулиця, дім, номер, але мене немає. Це їх забота вже. Чого ж мені не дати проголосувати?